Я думаю, ми всі разом встанемо, запитаємо, кого ви хочете. 631 номер. Люблю ти, Боже, то повнота твоя, бажаю завжди бути в нібота, любов твоя, бажаю завжди бути в нібота, любов твоя. Ще раз слава вічному Богові. Слава. Усьому достойний він хвали і подяки. Ми зараз маємо третю частину нашого зібрання, це рукопокладання брата Павла на служіння благовісника. Я хотів би запитати, брат Павло, дає згоду на те, щоб сьогодні рукопокласти? Так, справа Аля. Благословляй свого чоловіка. Благословляй. Було бесіда братської ради, дали добро. Благовісник є в церкві пресвітера, там є пророки, апостоли, благовісник, вчителі. І Ефесян написав, все це дано для збудови церкви Христової. Якщо пресвітер призначений для церкви, яка все в усьому, як той, який наглядає за церквою, старійшина церкви, єпископ старійшина над пресвітерами, диякон це той, який відповідає за матеріальну частину служіння, то благовісник, він не в церкві, не для церкви, а той, який несе благовість іншим людям. Той, який благовіщає правду Ісуса Христа. Той, який несе вістку спасіння, де Бог його використовує саме в цьому напрямку. І тому то каже, це все для церкви потрібно. Церкві потрібно і самій рости, і проповідувати іншим Євангелію. І тому то ми читаємо 13 розділ Дій Святих Апостолів, коли служили, написано, Богові постами і молитвами, Дух Святий прорік
що відділіть мені Павла і Варнаву на діло служіння, на яке я їх покликав, тобто на служіння благовісників. Здається, вже все зроблено, Павло і так ніс вістку спасіння, але помолившись, поклали руки на них, благословили іменем Господнім і пішли вони на благовість. Тому то рукопокладення – це не є просто якась певна форма, яку необхідно, ну, обряд звершити. Є, як сьогодні надав, видима форма, яку ми робимо, тобто спомин смерті, видима форма, яку ми беремо хліб, беремо чашу з вином і приймаємо як тіло, як кров, за яким стоїть Господь, за словом стоїть Господь. Я зараз кажу, от багато нерозумінь в сім'ях, ну, потрібно жінці коритися чоловіку, не потрібно, а якщо рівноправ'я, ну, хай буде, аби добре було, в якійсь мірі да. Но, чи знаємо ми те, що де сказав Бог слово своє, він каже, я пильную над словом своїм. Тобто, де сказав Бог слово, він пильнує, він там панує, там власть Божа. Якщо людина виходить за межі слова, то на людину має вплив демонська сила. Через те досить часто бувають проблеми. І навіть в здоров'ї, і навіть просто в людині психології щось стається. Причина, тому що вона підпадає під демонські сили. Але якщо зробив за словом, Ілля міг сказати, коли на горі там склав жертвенник, ну він міг як, ну, умови ж не ті, як жертвенник будувати. Ну на горі, де ж взяти йому, тим більше, ще багато проти. Ну він взяв, за словом поставив жертвенник. І вечірню жертву, час тоді, коли треба було вечірню жертву приносити, він сказав, я, Господи, зробив за словом Твоїм. Не тільки людей зібрав, Бог сказав, не тільки ваалових пророків поставили, і я виступив, але і цей жертвенник, і жертва, все по слову. І тоді вийшов огонь від Бога, і жертву забрав, і воду, і все, що там було. Тобто, якщо ти робиш за словом, за тим стоїть Господь. Рукопокладання – це не просто форма, це за тим стоїть Господь. Я зараз нагадую, Моїсей, коли був вибраний Богом і за те, що не є у святості, каже, не війдеш обітовану землю. І якщо всіма іншим, десь Бог наперед казав, готовили, а Ісус нам просто був слугою, але завжди не відходив від Моїсея. І одного разу Бог сказав, візьми Моїсея Ісуса нам, постав перед народом, положи руки свої на нього, і я від сили твоєї візьму, і дам для нього. Та ж Бог міг інакше зробити, але ж ні, Бог діє в людях і через людей. І ми зв'язані як одне, єдине. І тому-то, взявши від сили Моїсея, не його сили, а Божої. І наділив властю. Читаємо в Новому Завіті. Рівно так само і деяконів поставили перед апостолів, і вони руку поклали їх. Ми читаємо, що пресвітерів руку поклади, і йшли по церквах, руку покладали, тобто наділяли властю від Господа діяти в тих чи інших межах, на які наділені властю. Це не означає всі власті, це означає в межах тих, яких наділений. Якщо диякон наділений в межах власті, через підкору пресвітеру церкви, виконувати не тільки матеріальну частину церкви, але і духовну священну дію, якими доручає пресвітер церкви, він наділяється на це властю. Він має цю власть, на яку дає Господь, і він йде з дерзновенням. Рівно благовісний обирається саме, наділяючись цією властю, повноваженням, іншим словом. Але відповідно і має бути відповідне життя. Саме найскладніше взагалі людям, знаєте, набувати професію важко, складно. Навчитися, наприклад, якоїсь мови також не всім дається одинаково, але в час. Навчитися, навіть люди будують технології такі, летять в космос. Можна зробити. Але найскладніше, браття і сестри, найскладніше всім нам навчитися коритися. Ви знаєте, що це саме складно. Кожна дівчина, яка виходить заміж, має розуміти, що вона дає добро коритися чоловікові. Амінь, кажуть, браті і сестри. Але завжди так є. Ми знаходимо причини, бо він не такий,
Він не такий, як Петро. От Петрою можна було б коритися. А якби вийшла за Петра, то б Іваною можна було коритися. Ви розумієте? Ми шукаємо причину. Ну, якби оцей в нас пастиром був, я б йому корився. Ну, а цьому? А от і суть вся покори заключається. Покорись в тому, в чому ти можеш. Дивіться, Христос як каже. Я написала, прийдіть до мене всі працею зморені. І я вас заспокою. Візьміть на себе моє ярмо. А далі каже, і навчіться від мене. Що? Нести ярмо. Правильно жити. Навчіться, бо я лагідний. І серцем не просто характер покірливий, а серце покірливе. Всередині згоджується. Можна сказати, да, добре, а тут, ну, хай ще попаде мені шанс. Я то послухався, але ж. А це серцем покірливе. Тому то, брат Павло, навчитися серцем коритися, саме складно. Але ти маєш навчитися саме в цьому плані бути покірливим згідно Слова Божого. Тим, які направляють, які ведуть і яким потрібно коритися. Навіть Писання каже, коріться один одному. Один одному. І то в страху Божому. Не просто покорився, але в страсі. Тим більше, якщо відповідає цьому. Далі, має бути відповідний характер. Саме гірше, знову ж таки, всіх можна навчити, всіх можна поміняти, а от себе складно. От себе складно змінювати. Я знаю в житті своєму, оглядаюсь назад, я багато змінився в характері, знаючи себе, і здавалося, я найбільше працював над собою, там найгірше получалося. Я не кажу, що не працював. Але коли Бог працює над тобою, то навіть не почув, як помінятися. А Він працює інакше, як ми. Але це не значить, що нам не працювати. Ми маємо працювати над собою, змінювати свій характер. Можна всім сказати, вставай в 6-й годині, вибігай, побігай, там холодною водою помийся, потім йди туди, графік написати, а от самому зробити. Можна всім розказати, як читати Біблію раз в рік, перечитати від початку до кінця, ще приготувати теми, от самому це зробити. Є ще одна форма, є знання, а робити не можна. Хтось заважає? Ні, ми самі собі. Далі, хто найбільший мій ворог? Я сам собі. І скільки буває, потім хоч губу кусаю? А як? Просто не знаю, як вийшло. Я ж не хотів. Як воно сталося? А сталося так, як не те, що хотів. Десь всередині навіть того вважав. Десь казав ні, але тут казав. І тому то змінювати себе, це підпорядковувати себе під слово. А слово має владу обрізати. Слово обрізає не зовні. Ще може бути відголосок, а всередині вже може бути. Є моменти, коли ще ми дещо робимо по інерції, але всередині ми вже міняємося. Бог міняє нас. Але для того, щоб Бог міняв нас, нам треба прийти до Нього. Нам треба відкритись Йому. Нам треба слово те наповнювати собою, щоб воно міняло нас. Щоб воно міняло нас. Я не раз собі нагадував цей приклад. Я його прочитав. Не пам'ятаю, де це було, але прибігла до пастора жінка одна. Кажеш, там проблеми з чоловіком, вона вже не може, вона не має сили боротися, вона сама собою не має сили боротися і так далі. А він перебирав картоплю. Каже до неї, оце кошик, а там десь якісь водойми була, іди набери мені води. А вона каже, що ти мене нерозумним вважаєш вже. Вже ж не до такої степені я не маю щось такого, як кошик набрати води. Як кошик набрати води? Я кажу, прошу тебе, послушанні навчись. Візьми кошик, я не бери води. Війшла. Прийшла. Ну не поставила, а кинула, я ж тобі казала, що води не наберу. А ти йди ще раз попробуй. Вона на 3 рази хватила її сили, а потім кинула, каже, я не така вже нерозумна, як ти мене вважаєш. Ні, я вважаю розумною тебе. А тепер каже, подивись в кошик. Що ти там бачиш? Ну каже, там нема води. Та не води, ти подивись на кошик. Він змінився чи ні? Ну так, да, він ще чистіший став. А якби ти ще 10 раз набрала води, він би ще чистіший став. Ти через нього просто пропускала воду. А якби ти ще поколотила, а якби ще тирнула, так має владу слово. Пропускай через себе. Живи. І воно буде очищати тебе зсередини. Не зразу все, але буде очищення
прийде. І ти сам здивуєшся, сама здивуєшся, як міняєшся. І це факт. І тому то Слово Боже каже. Каже так, хоча і він був молодий, але питання не в молодості. Але не молодим твоїм віком ніхто, молодим твоїм віком ніхто хай не гордує. Але будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. І 16-й вірш. Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спастеш і самого себе, і тих, хто слухає. Брат Павло, в слові прибути, це означає жити по слові. Стерегти свої уста, своє ходження, своє ходження. Далі каже, коли ми в дусі, як ми поклоняємося Богу, як ми ходимо, який наш дух, в любові за взірбу і у чистоті. Я не раз люблю нагадувати, є речі, де прикладом легше бути. От, як би там ніхто не казав, для світу прикладом легше бути. Бо багато, що хто грязніший, має погані характери і не міняється, то ми взагалі чуть ли не ангели, правда, для багатьох? Можна в небо зараз давати. Но відносно тих самих ангелів, таких як ми, от то важче. Рівняться. А якщо ми ще із ангелів рівняємося до слабшого, то ще так. А як до сильнішого? Я думаю, хто служив в армії, то знає. Коли ще кусь стає останній чи перший? Хто пам'ятає? Завжди командир відділення стає. І від нього шикується. Тобто іде від нього. І далі по зросту ставить. Але перший стає командир відділення. І там, де він став, чи командир взводу, і від нього всі шикуються. В яку сторону він би не став? Так от, рівняємося до достойного. Оце складність. А ще якщо показати взір в любові, для того, хто ще в любові живе, ще складніше. Тому то, брат Павло, це жертва, жертва собі, жертва своїми баченнями. Порою треба стати тим, казав апостол Павло, я став всім для всіх. Часто батькові чи дідусеві треба стати дитиною 3 роки. От уявляєте, якби я тут так показав ці пози, які я роблю, то було б смішно, правда? А перед дитиною нормально, рівень. І тому то вибирати, де, як, ким бути. Не завжди бути ростом таким, яким є. Але з тебе, якщо зігнутися, то зігнутися. Вчитися. Тому хай Бог благословить. Бути за взір. Тому для того, щоб бути взір, каже, пильнуй читання. Читай Слово. Каже, вникай в Слово. І в себе. Займайся цим постійно. Є речі, які можна час від часу робити. Є речі, які мають бути стабільні, постійні. Як правило, вникати в Слово і аналізувати себе. Кожного дня, кожного часу. І навіть 80 вчинки перевіряти на основі Слова Божого, не на основі моєї справедливості. Знаєте, як часом справедливість, а особливо справедливості наші ще обіда буде, то взагалі ми ідеальні, а всі погані. Бо ж мені зацепили, хоча обіда – це певна форма гордості. І тому то брат Павло каже, Слово Боже, будь завжди. Для того, щоб мати силу, є Господь, який дає, який допомагає. Тому то приходь до нього з молитвою, з вірою і змінами тими, які не хоче зробити тобі Господь. Будь благовісником Христовим, воїном Христовим. Не воїном церкви, не воїном самим, а воїном Ісуса Христа, який відображає в собі Ісуса, який несе з собою Ісуса, і який стоїть ім'я Ісуса, а не ім'я своє. Проповідуй не себе, а Ісуса. Тому що в ньому життя. Які б ми ідеали не мали, хороші, в нас є, кожного щось є хороше. Але якщо ми тільки на них опремося, це як по кладці, яка витримує 20 кг ваги, а на 100. Вона є. Але не для того, щоб ми ходили по ней. Нехай легкий хтось ходить. Якщо немає нашого впертість, я не знаю, як на Христа, хай хтось по цій кладці йде.
хоч чуть-чуть щось на щось взір. Казав апостол Павло, подражайте мені, як я Христу. Оце кладочка. Подражайте хоча б через мене Христу. Оце хай буде. Але не для того, щоб її ставити. Тому хай Бог поможе бути саме за взір. Сестра Валя, хай Бог благословить. Благословляти свого читання, молитися, підбіжати. Розумінням з тим, що коли Бог посилає, коли Бог дає, то якщо і навіть щось не зробить, якщо десь треба було б от так край, а його нема, це не означає, що ви катастрофа. Бо хто є тільки усмах? От дрова. Ось огонь. Складне питання. Важка відповідь. Але Бог. Авраам сам не знав. Є ситуація, коли ти знаєш, як. Але знаєш, що той, який послав, він дав. Той, який дав, він не остав. Тому то упування хай буде на Господа. Довіра для нього. І щоб він міг піднімати чисті руки без гніву та сумніву, Віна Тимофія, чисті руки без гніву і сумніву, то для того має Бог стріляти Божий. Він міг піднімати руки без гніву та сумніву. Щоб він не мав сумніву, щоб він мав дерзнення та Бога. Тому то хай Бог благословить. Я довго не буду говорити слово, але ще одне тільки нагадаю, що залишається для доморядників, згідно Коринтяна, перше послання, 4 розділ. Що вимагається від доморядника? Щоб знайшовся вірний. Де б не був. Чи бачить? Чи ситуація складна? Чи загрожуюча для життя? Чи ситуація свобідна? Залишся вірним. Саме складно не в трудних положеннях, а навпаки, коли людина розслаблюється. Коли здається безпека і добре, в такі моменти найбільше падає. Тому то чи це в складності, чи це в добробуті, чи навіть загрозою для життя. Залишся. Будь вірний до смерті. І дам тобі життя. О, в цьому заключається всіх нас. Вірним в слові. Вірним в ділі. Вірним в ситуації. Порою не стільки сказав, скільки залишився вірним. Не стільки багато зробив, але залишився вірним. Тому то вірний раб – це той, хто робить, по-перше. Тому що, пам'ятаю, там наділяв талантами. І вірним оказався той, хто примножив, той, хто робив. Але той, який не просто робив, але робив на совість і щирості. І як для пана, як для свого того, який доручив мені працю. Тому то хай Бог благословить. Ще раз нагадую, каже Писання, будь зразком для вірних у слові, у житті, в любові, в дусі, в вірі, в чисті. У вірі. Віра наша будується знову на слові. І ми її або маємо, або її не маємо. Нам здається, ми віру завжди маємо багато. Але перевіряється тоді, коли ситуація та, в якій ми перевіряємось на віру. Тоді ми бачимо, наскільки ми здатні віри. Ми готові зціляти всі. Ми готові чудеса творити. І навіть просимо робити. Але суть віри не в тому. Суть віри заключається в довірі Богові. Для мене особисто таким ідеалом віри є три мужі з Даніїла. Сідрах, Місах і Абеднего. І от що ми сказали? Каже, наш Бог сильний спасти від печі. Віра в Бога. Далі, але якщо і не так, здається сумнів. Ні, це віра. Це віра каже власті Божій, волі Божій. А якщо і не так, це знову віра каже, ми не поклонимося. Віра, яка переходить в віру. Віра, яка тримає. І Бог і від печі зберіг. І залишив невірний Бог. Тому хай Бог благословить. Можлива ситуація і від печі Бога. Але вір, то вірі Богу, що він є Господь, який має владу над усіма. Та ніколи не залишає. Каже, будь завзір, як інший. Хай Бог благословить і поможе і в чистоті, тобто відношення будь-яких справ. Є речі, коли ми готові стояти в вірі, ми готові стояти за правду, ми готові відстоювати правду, ми готові проповідувати правду, але порою не вистачає чистоти навіть в простих речах, з грішним, з достатком. Порою не вистачає чистоти.
Тому то вірність і чистота саме в цьому чистоті це означає в твоїх відносинах, щоб ти був чистий. Ніде не заплямований в якихось справах, щоб ти міг кругом заходити і бути вірним. Я мав такий випадок, я не Йосип, але подібну ситуацію мав. Я працював в училищі, і одна жінка під випишану досить часто приставала, і була така ситуація, що вона закрила двері, і настільки пристала до мене, що я вже не знав, чи то бити її, чи то як вже від неї відбитися. Я пішов в певній мірі на хитрість, кажу, слухай, там внизу двері відкриті, треба закрити. Вона каже, правду кажеш, іди закрий. То я пішов закривати, на велосипед і поїхав додому. Була обідня пора, це треба було робити після обіду. Я не пішов на роботу. На другий день від старшого майстра отримав, як кажуть, ту саму зав'язку. Але я не оправдовувався. Я був такий радий, як ніколи. Пройшли роки, я не пам'ятаю, скільки років пройшло. Можливо, років 15, ну десь там. Вона покаялася, прийшла в церкву. І ви знаєте, я мав дерзновіння з нею говорити. Тому то збережи чистоту. Бережи чистоту. Це саме складно. Ніхто не бачить, ніхто не знає. Але з роками приходить все наяв. Каже, немає нічого таємного, щоб не стало явним. І те, що робите в таємних кімнатах, де будуть кричати? На горищі, там, брати, на кров. Там треба це. Тому то хай брат Павло поможе тобі Господь. Де б ти не був, але за тобою йшла, йшла чистота. Слава Богу. Щоб ім'я Господнє прославилося в тобі і в тому служінні, на яке кличе Господь. І тому то перше, будь в покорі, навчися в покорі. Друге, зразком, вірі, в чистоті, в правді, в житті, в дусі, в любові, значить в цьому будь за взір для інших. І третє, будуй себе. Оці три речі мають бути в тебе як у Лонгарні, як у всьому. І де б ти не звіщав правду Божу, де тебе не поставить Бог, щоб саме в тому ти міг стояти, вірності Богу, щоб ім'я Господнє прославилося, а церква Божа будувалася. Бо саме для цього і благовісне є. Хай Бог благословить. Чи ти згідний, висловши слово наставлення, саме бути так, при Божій допомозі, триматися цього, стремитися, бажати цього і старатися виконувати. Якщо так, то висловити. Хай Бог благословить. Ми зараз будемо йти до молитви. Ми будемо просити Божого благословення. Будемо молитися церква. Будемо молитися. Будемо шукати лиця Божого. І це не то, що сьогоднішня молитва це найбільша, але сьогодні це також важливо. Ми то щиро помолиться брат Павло, апостол Божого благословення, саме в цьому служенні, що Бог помів. Нести це служіння, бути в вірності, доручено працю виконати, щоб Господнє ім'я прославило, щоб це було для спасіння. Помолиться дружина, просить Божого благословення для свого чоловіка, для своєї сім'ї, щоб Бог благословив. І буде молитися після цього церква. Під час молитви ми з вашим пастором покладемо руки на нього, благословляючи іменем Господнім. І помолиться. Тому-то всіх я запрошую стати. Вас Господь. Боже добрий, я дякую тобі за те, що ти, Боже, всі ці роки зміцняв мене, Боже. Я вірю, Господи, що ти мене визнав за вірного і ставиш на цю службу. Боже милосердний, допоможи мені бути гідним Твого імені, Господи, на всякому місці, в будь-якій ситуації, Боже, славити Тебе своїм життям, реакцією, вчинками, поведінками, Боже. Господи, дай мені благодаті бути достойним, Боже, благовісником, проповідувати Тебе, являти Тебе, Боже Ісусе, щоб приносити своїм життям, Боже, і служінням славу і поширення Царства Твого. Я прошу, допоможи мені бути корисним для Тебе, бути зручним для Тебе, щоб Ти міг користуватися мною, Боже, щоб бути посудиною, освяченою на честь, потрібною тобі, Боже, приготовленою для всякого доброго діла. Без тебе я безсилий, Боже, безпорадний Христос, і якщо ти не допоможеш мені, мене нічого не вийде. Тому вірую, Боже, прошу в тебе благодаті, Боже, дай виконати призначення, Боже, твоє, Ісус, на моє життя допоможи волю твою виконати. Навчи мене, Боже, коритися і твоїми дорогами ходити, любити тебе понад усе в своєму житті і бути вірним тобі до самого кінця. Амінь.